вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Школи Тернопільщини перевірили на готовність до навчання в умовах карантину. Чи знайшли порушення? У Тернополі понад 3 тисячі дітей підуть у перший клас. Як готувалися до навчання? Жителі села Ладичин відзняли кліп про історію України. Коли відбудеться прем'єра? Представники обласного управління освіти та Держпродспоживслужби перевірили, чи готові школи Тернопільщини до навчального року в умовах карантину. Сьогодні вони побували у Великоберезовецькій школі Тернопільського району та Збаразькій школі номер 1. Чи знайшли там порушення? Дивіться. Це Великоберезовицька загальноосвітня школа. Тут навчатимуться 470 учнів. Біля центрального входу обладнали місце для дезінфекції рук та температурного скринінгу. Учителька Оксана Граб показує клас, у якому навчатимуться шестикласники. Клас 6-й Б йде в першу зміну, тобто вони приходять зранку 8:30, 8:30. Вони всі будуть заходити на територію школи і будуть приходити ось в ці двері. Сюди тут постійно буде відкрито. Загалом у школі є 10 запасних окремих входів, через які учні будуть заходити до школи. Директорка закладу Юлія Паньків розповіла, як організують навчальний процес. Буде скринінг температурний на брані школи. Бачите, в нас багато входів в школу є, тому температурний скринінг доробиться лише тут. Учням ми не будемо міряти температуру, це будуть робити батьки. Далі школа у нас навчається у дві зміни. Тому перша зміна починається в 8:30. Діти заходять на навчання, кожен через окремо через цей вхід. Потім, коли перша зміна в них закінчується, технічний персонал проводить засобами, прибирає класи, звичайно, і потім вже пізніше заходять учні другої зміни. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, кожна школа має право самостійно вирішувати, у скільки змін навчатимуться діти. Організація навчального процесу залежить від рішення педагогічних рад і керівника. Ми будемо бачити різні сценарії функціонування і саме проведення навчального процесу у тих чи інших навчальних закладах. Якщо у закладі мала наповнювання учнів і саме у класах, тоді проблем створення освітнього процесу без поділу на підгрупи, думаю, тут не буде. А це клас, у якому навчатимуться першокласники. Тут, як і у всіх інших класах, є інформаційний куток про COVID-19. За словами директорки школи Юлії Паньків, дезінфікуючими засобами вони забезпечені. Їх для школи закупили селищна та районна ради. А захисні багаторазові маски, за словами Ольги Хоми, в дітей та вчителів мають бути свої. Для початкової школи не обов'язкові маски, носіння їх і під час навчального процесу, тобто під час уроків, діти не використовують дані маски. Якщо в них є окремий вхід і вихід, ці діти взагалі можуть не використовувати, тобто початкова школа може не використовувати взагалі масок. Начальник відділу Держпродспоживслужби області Остап Гурський каже, порушень протиепідемічних норм у школі немає. Він розповів, яких саме карантинних норм мають дотримуватися в школах цьогоріч. Це, зокрема, щодо проведення температурного скринінгу, недопущення батьків та посторонніх осіб на територію закладу, забезпечення достатнього набору засобів індивідуального захисту для працівників закладу, дезінфікуючих засобів, розмежування потоків учнів старших та молодших класів, ну і загалом створення умов для безпечного навчання учнів. А це Збаразька школа номер 1. Тут навчатимуться 750 учнів. На подвір'ї школи ми облаштували два класи під свіжим повітрям, зокрема, де учителі музики, образотворчого мистецтва, трудового навчання зможуть навчатися на свіжому повітрі. Також спортивна площадка, де будуть діти працювати на свіжому повітрі. Обладнано два спортивних зали, підкласні кімнати, щоб обмежити рух учнів по школі. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом на Тернопільщині 697 шкіл, в яких цьогоріч навчатимуться 101 1900 учнів, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, до першого класу підуть 11 100 дітей. Усі заклади освіти області до навчання в умовах карантину готові.
Навчання в школах Бережан, Бережанського району та Чорткова розпочнеться дистанційно. Таке рішення прийняли на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки через те, що ці міста та район відсьогодні у червоній карантинній зоні, розповіла Ольга Хома. Інформацію про початок навчального року дистанційно підтвердив голова Бережанської райдержадміністрації Олег Захарків і міський голова Чорткова Володимир Шматько. Як розповів Володимир Шматько, в Чорткові діти підуть до школи з 15 вересня. Також у місті відсьогодні громадський транспорт працює в режимі спецперевезень, а ресторани, кафе та ринки закрили на 14 днів. У Бережанському районі, за словами Олега Захарківа, заборонили проведення культурних і релігійних масових заходів, а також закрили промисловий та речовий ринок на вулиці Січових Стрільців у Бережанах. Більшість районів Тернопільщини відсьогодні у помаранчевій карантинній зоні, у зеленій – лише Кременецький район. Це зонування Кабмін може переглянути в четвер або п'ятницю, тому що показник захворюваності збільшується, розповідає епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, зараз він становить понад 200 випадків зараження коронавірусом, при тому, що для помаранчевої зони карантину має бути не більш ніж 160. Він розповів, в яких районах Кабмін може посилити карантинні обмеження. По-перше, Чортків, Чортківський район, на жаль, лишається в зоні ризику. На жаль, ситуація в місті Тернополі теж має тенденцію до ускладнення. Вчора зареєстровано 56 випадків. Я не виключаю того, що там опиниться і Тернопільський район. Просто враховуючи близькість до Тернополя, інтенсивність міграційних і всіляких процесів, не дивлячись на те, що завчора в Тернопільському районі тільки 2 випадки, але до цього показники були високі. Ну і якщо у нас будуть реєструватися спалахи, ну, ми маємо зараз спалах в Петриківському обласному геріатричному будинку, і загальна кількість постраждалих вже складає 70 чоловік. Звичайно, що така кількість, вона впливає на показники по Тернопільському району. Ну і Теребовля, Теребовлянський психоневрологічний інтернат, 83 випадки на загал вже на сьогодні. Знов таки, це негативно впливає на показники для Теребовлянського району. За словами Володимира Паничева, відповідно до вимог зеленої зони, в громадських місцях потрібно одягати захисну маску, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях. У жовтій зоні карантину мають обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Окрім цього, там діють ті ж вимоги, що й у зеленій. У помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація, мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. І в червоній карантинній зоні забороняється робота громадського транспорту, відвідування закладів освіти та діяльність розважальних закладів, кафе і ресторанів. За добу COVID-19 підтвердили в 149 жителів області, каже Володимир Паничев. За його словами, померли від ускладнень 2 людей. Перший чоловік 76 років в місті Чорткові. Окрім ковіду, в нього була серцево-судинна недостатність та стан після інсульту. І другий чоловік, 82 років, з міста Хоростків, у нього хронічна хвороба серця і кардіосклероз. Найбільше випадків інфікування зареєстрували в Тернополі, 56, решта – у 14 районах області. Скільки нових випадків захворювання в кожному з них, ви бачите на карті. За словами Володимира Паничева, вірусологи обстежили 1128 осіб методом ПЛР за останню добу. Загалом, як розповів епідеміолог, з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили в 6007 жителів Тернопільщини. 3063 вже одужали, 71 людина померла через ускладнення. 66 ліжок для лікування хворих на COVID-19 розгорнули в обласній університетській лікарні. Про це розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, тепер на Тернопільщині є 1330 ліжок. Сьогодні вони заповнені більш ніж на 38%. На стаціонарному лікуванні 510 пацієнтів і ще 153 з підозрою на коронавірус. Також в області працюють над підсиленням медичних бригад, каже Володимир Труш. Сьогодні на спільній нараді з керівниками райдержадміністрації
райдержадміністрацій прийняли рішення звернутися до Тернопільського медуніверситету з проханням залучити для надання медичної допомоги хворим на COVID-19 лікарів, інтернів та студентів. Політична партія «Слуга народу» висунула Віктора Гевка в кандидати на посаду міського голови Тернополя. Про це повідомила кореспондентка Суспільного Роксолана Бича, яка присутня на з'їзді партії в Києві. Телефоном Віктор Гевко розповів нам, чому йде на вибори. Ця пропозиція насправді в повітрі літала давно від різних людей, і я якось, скажімо так, ще сам про це не думав. Люди ходили і пропонували, і говорили про це. І крапкою стала пропозиція президента. Він мене запросив до себе в офіс президента. І, відповідно, після того я прийняв рішення, після розмови з ним, що, мабуть, це буде правильно. І я думаю, що я правильно вчинив. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик прокоментував кандидатуру Віктора Гевка так. Він не має серйозного політичного досвіду. Єдине з відкритих джерел відомо, що він з 2004 по 2008 рік був керівником молодіжного союзу «Наша Україна». Це по факту припартійна, скажімо так, молодіжна громадська організація ще партії «Наша Україна», яка була в ті часи пропрезидентською партією. Про нього більше відомо також, що він був довірною особою Володимира Зеленського у 2019 році на президентських виборах. Ну і фактично, щодо його політичного досвіду, це фактично все. Щодо його трудової діяльності, то ми знаємо, що він має досвід акторської діяльності, продюсер, як продюсер відомих гумористичних проєктів, директор також, відповідно, певних гумористичних проєктів. Тобто, фактично, в нього політичного досвіду, як такого, ми не бачимо. Так? Але, можливо, це є якісь певні і недоліки, і переваги, так? Оскільки є запит на нові обличчя. Так? Тобто, можливо, скажімо, це буде реалізовано. З іншої сторони, ми бачимо, що можемо припустити, що його виборча кампанія поки що будується більше на, скажімо так, бікбордах чи зовнішній рекламі його брата, так? Тобто Володимира Гевка, який є керівником обласної організації «Слуга народу», оскільки він є керівником політичної партії, так, в області, він, відповідно, має певний політичний досвід, народний депутат. Зазначу, Віктор Гевко, український комічний актор, сценарист, капітан команди КВК VIP Тернопіль, триразовий переможець шоу «Розсміши коміка», автор та актор скетч-шоу «Країна У», учасник проєкту «95-й квартал». Йому 35 років. Він родом з селища міського типу Товсте Заліщицького району. Закінчив Тернопільський національний технічний університет імені Івана Полюя. Працював начальником відділу маркетингу ТРЦ «Подоляни». Одружений, має сина. На президентських виборах у 2019-му був керівником виборчого штабу Володимира Зеленського в Тернопільській області. Увійшов до ради Тернопільської обласної організації партії «Слуга народу», якою керує його старший брат нардеп Володимир Гевко. Нагадаю, Центральна виборча комісія оголосила з 5 вересня 2020 року початок виборчого процесу місцевих виборів, призначених на 25 жовтня. На цих виборах обиратимуть голів 55 об'єднаних територіальних громад та депутатів до 3 районних рад Тернопільщини. Відзавтра навчання розпочнеться у всіх 44 школах Тернополя, розповіла начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. За її словами, до 1 класу цьогоріч підуть понад 3 тисячі дітей, а випускників у цьому році в Тернополі буде 1500. Як школярі готувалися до нового навчального року в умовах карантину – дивіться. І ось я купила маску і антисептик, до школи повністю готова, а тепер біжу дізнаватися розклад. Цьогоріч Анастасія Василевська йде до 11 класу. Дівчина показує, що братиме з собою на навчання. Почати треба з невід'ємного атрибуту кожного майбутнього абітурієнта – це довідник з підготовки до ЗНО. І от математика цього року обов'язкова. А також, напевно, варто розказати про не менш невід'ємний об'єкт – це ноутбук, адже навчання як і дистанційне, так і очне, і нам потрібно бути готовими до всього. І цей прилад замінює нам, напевно, школу вдома. Для того, щоб діти мали змогу навчатися дистанційно, купили 13 відеокамер, розповів директор української гімназії Анатолій Крижанівський. Клас розділений на дві групи. Одна група працює тут, в гімназії, інша вдома, в режимі самопідготовки.
Отож, для того, щоб цей урок міг відбувся більш якісно вдома, значить ми хочемо в той кабінет, де буде урок з одною групою, паралельно буде трансляція для тої другої групи, ну, скажімо, в режимі онлайн. А це тернопільська школа номер 6. Сюди у перший клас піде Ангеліна Марків. Сьогодні разом з мамою вони прийшли до школи, щоб отримати підручники. Підготовка до школи цього року має такий специфічний характер. Ми всі перебуваємо в умовах пандемії, коронавірусу. І тому важливо було все це врахувати і розповісти діткам, як саме правильно поводитися, які основні правила безпеки. Першокласниця Ангеліна розповіла, які знає правила карантину. Купила маску, антисептик, і я кожного дня буду їх носити до школи. Маски я не люблю носити, бо вони незручні, але треба. Триматися дистанції 3 метри. Не обніматися, не цілуватися з друзями. А якщо дуже хочеться, то можна дати повітряний поцілунок. Цьогоріч до першого класу у шосту школу підуть 158 дітей, розповів директор навчального закладу Олександр Остапчук. За його словами, для того, щоб не було скупчення учнів, у школі облаштували два входи. Молодша школа буде заходити і виходити через один вхід, а середня і старша школа – це через інший. Окрім того, у нас навчання відбувається в дві зміни. Це знову ж відбудеться певне розведення дітей. І ми змістили початок уроків. Старша школа буде навчатися з 8 години 15 хвилин, а молодша – з 8 години 30 хвилин. Тобто переміщення дітей буде тут трошки таке дійсно обмеженіше. Будемо надіятися, що буде зручніше для дітей з точки зору безпеки. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Жителі села Ладичин Теребовлянського району завершили знімати кліп про історію України. Про це розповів співорганізатор проєкту Богдан Бутковський. З його словами, презентують відео всередині вересня. Зараз його починають монтувати. За час зйомок, каже Богдан Бутковський, відзняли більше 20 сцен, задіяли близько 100 персонажів. На цих кадрах ви бачите останню ніч зйомок. В епізодах про сучасні події знялися учасники Революції Гідності та ветерани російсько-української війни, розповів Богдан Бутковський. Нагадаю, зйомки тривали понад місяць у сільській школі. Для кліпу Юлія Іванішин написала вірші про епізоди від Київської Русі до сучасності. Як це відбувалося, розповість Діана Ярошенко. Ось це уривок кліпу, який знімають в Ладичині Теребовлянського району. Роль України в ньому виконує Оксана Сидор з Ладичина. Це епізоди про часи Київської Русі. Зйомки тривали 4 години. Не плачу. Не сумую. Я прийняла у своє серце Бога. А це кадри зі зйомок епізодів «Доби козацтва». Участь у зйомках беруть близько 70 людей. Один із них – Михайло Шлюсар з Конопківки. В цьому ролику граю Богдана Хмельницького, який боровся за незалежність України. Ідея знімати кліп виникла 2 місяці тому, розповідає ініціаторка Юлія Іванішин. За її словами, для цих зйомок селяни змайстрували круглий павільйон. Головна мета цього проекту – показати, що історія має тенденцію повторюватись, і що дуже часто ми робимо одні ті самі помилки. І якби ми краще, можливо, знали історію, враховували, то щось би, можливо, змінилося. Частину костюмів взяли з сільського клубу та з Теребовлі. Решту надав керівник обласного молодіжного методичного центру Богдан Бутковський, каже співорганізатор Іван Гриб. Ми розпочинаємо з хрещення Русі, і так по кожній визначній даті ми знімаємо невеличкі ролики, які потім буде накладатися вірш і буде розказуватися в вірші про кожну подію, яка відбувалася. Кошти на павільйон надав підприємець, розповів Іван Гриб. За його словами, це 14 тисяч гривень. Їх витратили на тканину і деревину, а ще на їжу для акторів. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.